Доброго вечора, друзі. Ми з України. З вами Олександр Вельмошко. Ми на каналі «Одеса і транспорт». Сьогодні 24 лютого. Ось і закінчився перший рік повномасштабної війни. Ворог, тобто Росія, не зміг перемогти Україну, не зміг захопити Одесу. Навіть очікуваного на сьогодні, присвяченого у лапках до річниці ракетного удару, вони так і не спромоглися завдати. Тому зараз трохи аналізу. Що відбувалося за цей рік і на які періоди або фази можна розбити цю війну. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. 24 лютого – це тепер для українців, як колись було 22 червня. Як у старій радянській пісні. «Київ бомбілі, нам об'явили, що почалась війна. Війна почалась на розсвіті». Війна стала для українського народу дійсно вітчизняною, тому що українці не просто борються за свободу та незалежність своєї держави. Вони борються за своє фізичне виживання, за право розмовляти своєю мовою, за своє майбутнє та за майбутнє наших дітей. Головний результат на даний момент – це те, що Україна не програла у перші дні та тижні російського вторгнення, що зараз є тверда впевненість у тому, що Україна переможе. Але цей результат досягнутий дуже дорогою ціною. Він досягнутий в тому числі ціною залежності України від військового постачання союзників, ціною втрати дуже великих територій, ціною втрати дуже великого числа людей. Але тепер давайте трохи розберемо події останнього року та того, що йому передувало, на декілька періодів. При цьому ми зараз аналізуємо лише воєнні події без урахування накладених на Росію санкцій та формування антипутінської коаліції з одночасним перетворенням Росії на майже ізольовану державу-ізгоя. Отже, переддень. Кілька місяців з осені 2021 року Росія стягувала війська до кордонів з України. Демонстративно призводила навчання, ввела військовий контингент на територію Білорусі. Західна розвідка та ряд українських експертів попереджували про можливість вторгнення. Безпосередньо наприкінці січня та у лютому 2022 року Росія ввела додаткові десантні кораблі з Середземного моря у Чорне та зосередила у Середземному морі потужне угруповання флоту зі складу Північного та Тихоокеанського флотів, в тому числі два ракетних крейсери «Маршал» Устінов та «Варяг». Під приводом навчань Росія з середини лютого 2022 року повністю блокує морське узбережжя України біля Одеси. Тоді ж Україна отримала невелику кількість західного озброєння, головним чином легкого протитанкового озброєння типу комплексів «Джавелін» чи «Енлау» та тому подібне. Політичне керівництво України до останнього моменту запевняло громадян, що війни не буде. Одночасно підвищується боєздатність армії, формується територіальна оборона та ведеться, і зараз це однозначно можна казати, інша підготовка до оборони. Тому 24 лютого минулого року ЗСУ зустріли готовими. 22 лютого 2022 року російський диктатор Путін визнав, так би мовити, незалежність у лапках так званих ЛДНР. 23 лютого в Україні оголошують надзвичайний стан. А вночі 24 лютого Росія розпочинає повномасштабне вторгнення. Тепер фаза перша – оборона. Це 24 лютого, 14 квітня 2022 року. Росіяни розпочинають вторгнення до України з трьох сторін, намагаючись в ході фактично поліцейської операції та швидкого просування своїх колон оперативно захопити Київ, Харків та майже всі східні та південні регіони України, в тому числі і Одесу. Завдано ракетні удари по великій кількості військових об'єктів та майже по всім великим містам, в тому числі і по Одесі. Але професійні дії ЗСУ, народний спротив, формування частин територіальної оборони і та інші фактори дають змогу зупинити ворога під Києвом, під Харковом, не дають захопити Миколаїв та не дають просунутися на Запоріжжя та від Вознесенська на Одесу. Армія Росії у перші ж дні несе шалені втрати у людях та у техніці. Однак Україна втрачає всю територію Херсонської області, значні частини Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської і Запорізької областей. Вони окуповані. Херсон захоплено. Чернігів і Суми більш як на місяць блоковані. Маріуполь був оточений і в облозі. Флот Росії стояв на рейді Одеси та погрожував висадкою десанту прямо у місто. Допомога Заходу в цей час – це постачання передусім легких озброєнь, в
тому числі переносних протитанкових та зенітно-ракетних комплексів. Наприкінці березня ситуація докорінно змінилася. Початкові плани росіян зазнали повного краху. Вони вимушено відступили під тиском ЗСУ з Київської, Чернігівської та Сумської областей. Це був результат, підкреслю, вдалого контрнаступу ЗСУ. Але ці російські війська були перекинуті на Донбас, і на фронті у перші дні квітня була оперативна пауза. На півдні росіян відкинули з-під Вознесенську і Баштанки та від Миколаєва. Тут фронт стабілізувався між Миколаєвом і Херсоном. На морі ж Україна спочатку 24 березня розстріляла ракетами російську ескадру в окупованому порту Бердянська, знищивши тоді один десантний корабель та пошкодивши ще два. Один з цих двох ще досі на ремонті. Потім 10 чи 11 квітня провела безуспішну ракетну атаку російського фрегату «Адмірал Ессен». На основі цього досвіду були зроблені висновки, потім скористалися помилками росіян, і вже 13 квітня двома ракетами «Нептун» був уражений найпотужніший російський корабель у Чорному морі – крейсер «Москва». Наступного дня він затонув після детонації свого ж боєзапасу. Це стало крахом російського панування на морі та зняло безпосередню загрозу від Одеси, як від удару з моря, так і загрозу морського десанту. Більше російські кораблі до Одеси не наближалися. А зі звільненням території Київської областей, передусім міст Буча та Ірпінь, весь світ дізнався, хто такі насправді росіяни. І що вони просто не можуть бути людьми. Тоді зникла надія на якесь мирне урегулювання цієї війни швидко. Фаза друга. Битва за Донбас та острів Зміїний. Це квітень, кінець червня 2022 року. У другій фазі росіяни намагалися здійснити два великих флангових прориви та оточити значні сили ЗСУ у Донецькій та Луганській областях. Створивши величезну перевагу у кількості артилерії та застосовуючи тактику вогневого валу, вони пішли у наступ, але зазнали поразки. Потім вони перейшли до тактики фронтових лобових атак з цим же вогневим валом і ціною дуже великих втрат змогли взяти штурмом міста Северодонецьк і Лисичанськ, звідки частини ЗСУ були організовано виведені. Наприкінці квітня організована оборона міста Маріуполь припинилася, але захисники ще до 16-18 травня продовжували оборону на території заводу «Азовсталь». Після цього за посередництвом Туреччини більша частина оборонців капітулювала, менша частина була інтернована у Туреччині. Місто Маріуполь фактично було знищено, а його мешканці зазнали гуманітарної катастрофи. Західні поставки озброєння тоді перейшли на новий рівень – до обмеженого постачання артилерії стандарту НАТО калібром 155 мм. Це дозволило, незважаючи на чисельну перевагу росіян, дати паритетну адекватну відповідь за рахунок більшої точності артилерії цього стандарту. З перших днів травня ЗСУ встановили блокаду окупаційного гарнізону острова Зміїний, знищуючи кораблі забезпечення та завдаючи повітряних, ракетних та артилерійських ударів по острову. Це призвело до того, що у останній день червня росіяни змогли евакуювати залишки свого гарнізону, кинувши там всю техніку. Фаза третя. Оперативна пауза. Липень-серпень 2022 року. Влітку 2022 року обидві сторони не вели активних дій на фронті і на морі, тому що накопичували сили для чогось більш серйозного. Україна почала отримувати більш серйозне озброєння. У великій кількості надавалася ствольна артилерія та самохідні артилерійські установки стандарту НАТО. Почалося постачання перших високоточних мобільних ракетних систем «Хаймарс» та аналогічних їм гусеничних М270, «Марс-2» та інших з далекобійністю до 70-80 кілометрів. Це дозволило ЗСУ почати системні удари по тиловому забезпеченню та логістиці російських окупантів, а також по мостам через Дніпро біля Херсону. Були завдані і перші удари по російським авіабазам в Криму. Звільнення острову Зміїний дозволило відкрити для судноплавства українську частину гирла Дунаю в Одеській області. Згодом, наприкінці липня, за посередництвом ООН та Туреччини, вдалося частково розблокувати судноплавство з морських портів Одеса, Чорноморський, Південний. Був створений зерновий коридор суто для експорту української аграрної продукції морем. Це означало повний провал російської морської блокади України. Чорноморський флот росіян перетворив
перетворився на флотилію ракетних канонерок, здатних лише здійснювати ракетні удари з великої відстані. Але вони здійснювали ці ракетні удари від самих берегів Криму. Фаза четверта. Наступ Збройних сил України. Вересень-листопад 2022 року. З кінця серпня та перших днів вересня ЗСУ пішли в серію ретельно спланованих контрнаступів на сході та півдні України. Перед цим була фактично знищена ракетними ударами хаймарсів вся система тилового забезпечення росіян. Це дозволило звільнити у вересні майже всю територію Харківської області з містами Балаклея, Ізюм, Куп'янськ та Лиман. Друга фаза наступу у жовтні дала змогу звільнити значну частину Херсонської області на правому березі Дніпра. Потім угруповання росіян у Херсоні було фактично заблоковане за допомогою вогневого контролю над переправами та мостами через Дніпро. І завершилося все це тим, що у перші дні листопада наступ ЗСУ у напрямку Херсону відновився. А 11 листопада останні російські окупанти змогли переправитися через Дніпро і втекти. Їм дали можливість відступити, щоб уникнути важких боїв під час можливого штурму міста з можливими великими втратами українських військових та мирних людей. На морі з початку вересня Україна почала застосовувати морські надводні дрони. Найбільшим їх успіхом стала атака 28 жовтня прямо в бухті Севастополя з пошкодженням фрегата «Адмірал Макаров», одного з двох потужних російських кораблів у Чорному морі, що залишилися, та тральщика. В результаті російський флот на певний час взагалі припинив активні дії та патрулювання у Чорному морі. 8 жовтня пролунали вибухи на Керченському мосту. І взагалі по багатьом російським базам на окупованих територіях та на території самої Росії біля кордону почало гуляти звірятко-бавовнятко внаслідок спецоперацій та ударів дронами. Постачання зброї у цей період проходить в основному у рамках поповнення запасів боєкомплекту. Але ряд східноєвропейських держав до цього надали Україні велику кількість танків радянського зразка та іншої бронетехніки, а також кілька літаків у розібраному вигляді. Стратегічна неспроможність та навіть поразка Росії на фронті стала очевидною у цей час взагалі всім, окрім однієї людини на прізвисько Путін. Тепер фаза п'ята і остання на даний момент – піхотний наступ Росії та удари по інфраструктурі. Листопад 2022-го, лютий 2023-го року. Дії Росії з середини осені і особливо після втечі з Херсону продовжувалися по двом напрямкам. З одного боку, вони з листопада почали суто піхотний наступ на Донбасі у напрямку міста Бахмут. Його проводили силами приватної військової компанії «Вагнер», яка комплектувалася в'язнями. Ці частини йшли на штурм позицій невеликими піхотними групами без підтримки великої кількості бронетехніки і терпіли шалені втрати. Але такою ціною росіяни змогли дуже повільно просуватися у Донецькій області і змогли у січні взяти місто Соледар. Але вони не змогли взяти Бахмут, який фактично перетворився на фортецю. При цьому з 29 жовтня по 24 лютого росіяни втратили 70 тисяч особин. Це більше половини всіх своїх втрат за всю війну лише за 4 місяці. Загалом це дозволяє говорити, що з урахуванням поранених про повне знищення всіх російських сухопутних сил, які були у них на початку війни. Це власне піхота, це бронетанкові частини, десантні підрозділи, морська піхота. Зараз російська армія укомплектована майже повністю мобілізованими колишніми військовими з підрозділів так званих ЛДНР та зеками. Вона не має ані особового складу для наступу і переваги, ані достатнього запасу боєкомплекту для артилерії, ані достатньої кількості танків і іншої бронетехніки для будь-якого серйозного наступу. З іншого боку, росіяни перейшли до системних ракетних та повітряних за допомогою дронів «Камікадзе» ударів по українській енергетичній інфраструктурі. Загалом було завдано порядку 15 таких ударів. В результаті на певний час українська енергосистема розпадалася на сегменти, було виведено з роботи 75% та більше теплових електростанцій. Основною ціллю росіян стали розподільчі потужні трансформаторні підстанції, щоб ту електроенергію, яка виробляється, не було змоги розподілити по населенню та іншим споживачам. Внаслідок цього ряд міст та регіонів опинялися після ударів на період від кількох годин до кількох днів знеструмленими. У більшості регіонів були стабілізаційні відключення. Обмежувався або зупинявся міський електротранспорт, метро, були перебої у
русі пасажирських потягів. Найгірша ситуація з грудня по середину лютого була з цим в Одесі. Але постійне підвищення успішності дій протиповітряної оборони, зменшення запасів ракет у росіян при неможливості їх масового виробництва через санкції та ефективний ремонт енергосистеми призвів до краху цієї російської тактики. Постачання зброї у цей час перейшло на новий рівень. Україна вже зараз отримує перші танки стандарту НАТО «Леопард-2», а всього їх буде навесні до 300 одиниць. Україна вже зараз отримує та застосовує найсучасніші системи протиповітряної оборони. NASAMS, Iris-T, очікується постачання італійсько-французьких комплексів та американських комплексів Patriot. Судячи з останніх ударів по окупованим територіям, Україна вже отримала далекобійні ракети чи керовані авіабомби з дальністю до 150 кілометрів. Йдуть перемовини про постачання сучасних літаків. На цьому етапи війни поки що все, і підводячи підсумки, зауважив, що Росія готувалася зараз для якогось великого наступу, присвяченого якраз річниці початку війни та планам Путіна щодо повної окупації Донецької та Луганської областей. Але російська армія знекровлена і неспроможна через надвисокі втрати, застарілі методи керування та некомпетентність свого командування і внутрішньополітичні конфлікти та розборки. Тому цей очікуваний наступ так і не відбувся. Не відбувся і навіть очікуваний ювілейний у лапках ракетно-повітряний удар 24 лютого, присвячений оцій круглій даті, так любимій Путіним – річниці початку війни. Натомість ЗСУ зберегли боєздатність всіх своїх основних підрозділів, формують нові ударні частини, отримують у значній кількості досить сучасну техніку західного зразка і мають єдину систему керування і загалом компетентних офіцерів на всіх ланках. Це дозволяє навесні, після завершення періоду весняного бездоріжжя, якраз коли у великій кількості будуть вже, наприклад, ті ж самі танки стандарту НАТО, сформувати ударний кулак і провести успішний наступ, наприклад, з метою виходу до узбережжя Азовського моря, біля Маріуполя, біля Бердянська чи, наприклад, у напрямку Мелітополь-Генічеськ. Це дозволить розділити окупаційну армію росіян на дві частини, а з берегів Азовського моря завдати удару та знищити Керченський міст, що стане запорукою успішного визволення Криму. Більш віддалені прогнози я поки що робити не буду. На цьому все. Прощаємося, слідкуємо за основними подіями. З вами був Олександр Вельмошко. До побачення. Слава Україні!